У спортивному комплексі Івано-Франківського національного медичного університету відбувся всеукраїнський турнір з міні-футболу серед медичних працівників. На Прикарпаття прибули команди з Києва, Вінниці, Хмельницького, Рівного. Івано-Франківські медики виставили три команди – обласної клінічної лікарні, Національного медичного університету та збірна команда Департаменту охорони здоров'я. Цитуючи Миколу Вороного, цей вислів якнайкраще підходить до турніру. Красу життю дає свобідний рух. Свідома праця, творче діло, в здоровім тілі є здоровий дух. Шануйте ж дух, шануйте тіло. Ми на дуже гарному, високому рівні приймаємо участь уже на двох чемпіонатах світу. В Будапешті і в Бразилії ми зайняли 6-те місце, що там, серед 16 команд. Також дуже гарним успіхом я вважаю, що ми проводимо в Україні періодично турніри між медичними працівниками і розвиваємося на даний час. Відкрито вже 8 осередків у 8 областях. В збірній команді медиків України кілька гравців з Івано-Франківщини. Незабаром українська команда візьме участь у світовому чемпіонаті в Лос-Анджелесі. А поки що запекла боротьба в спорткомплексі медичного університету. Турнір проводиться для того, щоб об'єднати медичну спільноту, щоб почути проблеми не тільки футбольні, але й ті, які існують в їхніх регіонах. Це буде спілкування поза футбольним полем, це буде, безумовно, суперництво на футбольних площадках. Вони побачать, як живе університет, побачать, як живуть медики Прикарпаття. Головний приз турніру по пенальті виборола команда Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Друге місце взяла Вінниця, на третьому – команда медиків з Рівного. Гарний приклад подають лікарі. В здоровім тілі – здоровий дух.